Вітаю, новини четверга у вістях ТТБ. Коротко про головне. 907 тисяч гривень виділено цього місяця в області на реалізацію проєкту державного регулювання цін на медикаменти для хворих на гіпертонію. Водії транспорту екстрених служб області скаржаться на те, що у дорозі учасники руху не зважають на них, часто ігнорують і не пропускають. Олег Сороковий – переможець першої альтернативної відкритої олімпіади з гуманітарних дисциплін для восьмикласників. Низка підписаних угод, презентація національних проєктів, відвідини парку науки та технологій, спілкування з офіційними та діловими колами арабської монархії Катар. Такі результати офіційного візиту Віктора Януковича до цієї держави. Нагадаємо, цього тижня президент України побував в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про результати відвідин Катару докладно далі. Два дні тривав державний візит українського президента до арабської монархії Катар. З еміром цієї країни Віктор Янукович обмінявся високими державними нагородами. Поспілкувались у форматі віч на віч. Під час переговорів у розширеному складі сторони наголосили на важливості започаткування роботи спільної міжурядової українсько-катарської комісії з економічного, торговельного та технічного співробітництва. Приділені направлення, на наш взгляд, перспективні. На наш совместный взгляд, перспективные, которые могут быть положены вот в самое ближайшее время уже начало наших практических действий в вопросах энергетики, в вопросах агропромышленного комплекса, военно-технического сотрудничества. У місті Доха президент України відвідав катарський парк науки і технологій. Віктору Януковичу, зокрема, продемонстрували автомобільні симулятори, які компанія розробляє для гоночних і звичайних автомобілів. Президент навіть посидів за кермом одного з них. Презентуючи національні проекти та інвестиційні можливості України, Віктор Янукович запросив катарський бізнес відкрити для себе нашу державу. Президент наголосив, українська економіка наразі одна з найбільш динамічних у Європі. У цьому контексті Віктор Янукович окреслив можливості співпраці. Хорошим прикладом для цього може стати участь катарських грошей у проєкті «Олімпійська надія 2022». Віктор Янукович запросив бізнес цієї країни до створення спортивно-туристичної зимової інфраструктури в Україні. Зі свого боку пообіцяв поділитися досвідом успішного проведення футбольної першості. Адже фінальна частина Чемпіонату світу 2022 року має відбутися саме у Катарі. Ми з радістю поділимося і опитом. Мы знаем, где можно было сделать лучше. Вот. Ну и самое главное, чтобы не допустили, возможно, тех ошибок, которые были у нас во время подготовки Евро-2012. И, конечно, мы хотели бы принять участие в строительстве объектов инфраструктуры в Катаре. Это интересно для нашего бизнеса. Президент України Віктор Янукович вважає, що Україна та Катар успішно вирішать питання поставок до нашої держави катарського газу. Президент наголосив, наразі в Україні втілюються потужні енергетичні проекти, покликані зміцнити енергетичну незалежність в Україні. Почну з енергетики, яка є стратегічно важливою галузю для будь-якої держави. В цій сфері ми успішно впроваджуємо національний проєкт «ЛНГ-термінал», будівництво на узбережжі України терміналу з прийому зрідженого природного газу. Успішне впровадження проєкту дозволить щороку отримати понад 10 мільярдів кубічних метрів газу. Для його реалізації створюється консорціум інвесторів, до якого увійшли провідні європейські і американські компанії. Розраховуємо, що одним з важливих постачальників стане Катар. Підсумком візиту стало підписання меморандуму про взаєморозуміння між торговельно-промисловою палатою Катару і Державним агентством з інвестицій та управління національними проектами України.
зберегти економічну стабільність в умовах скорочення попиту на зовнішніх ринках і дефіциту кредитних ресурсів. Таке завдання, за словами прем'єра Миколи Азарова, стоїть сьогодні перед Україною. Гальмування темпів економічного зростання протягом цього року глава уряду виправдовує зовнішніми причинами. Знайти для України власний курс розвитку планують, знижуючи податкове навантаження на бізнес та підтримуючи вітчизняного виробника. Про що ще йшлося на черговому засіданні уряду, далі у сюжеті. Уряд у пошуках виходу з економічної кризи. Аби зберегти робочі місця та сприяти вітчизняним виробникам, у Кабінеті міністрів хочуть знизити податкове навантаження на бізнес. 17 грудня набуває чинності закон про внесення змін до податкового кодексу. Повністю завершиться формування єдиного вікна. Не потрібно буде ставати на облік в податковій, у пенсійному фонді та органах держстатистики. Вся інформація вноситиметься до єдиного реєстру. Також, за словами Миколи Азарова, ставка податку на прибуток у 2013-му знизиться з 21 до 19%, а у 2014-му до 16%. З 14-го року зменшиться ставка податку на додану вартість з 20 до 17%. Скасовано 2/3 податків і зборів. Запроваджена канікула на податку з податку на прибуток новоствореним підприємством з доходом до 3 мільйонів гривень і персоналом до 20 чоловік. Тобто встановлені канікули для малого бізнесу. Окрім цього, уряд допомагатиме вітчизняним виробникам виходити на нові ринки. Прем'єр наголосив, що триває робота з підготовки та укладення угод про вільну торгівлю з окремими країнами. Інший механізм підтримки – кредитування експорту. У планах побудувати таку систему, коли іноземні покупці отримуватимуть українські товарні кредити на придбання вітчизняних літаків, кораблів, турбін тощо. Важливо, на думку Миколи Азарова, створити прозорі, комфортні умови для ведення бізнесу. Інтенсифікація дерегуляційних змін в економіці залишається магістральним напрямом нашої роботи. Звертаю на це увагу всіх міністерств і відомств. Підсумки року ми будемо визначати не тільки за економічними показниками, а й за тим, наскільки спрощене ведення бізнесу в певній галузі. За тим, наскільки детінізована в ній діяльність, наскільки зменшені корупційні ризики та перепони підприємства. Порадів прем'єр відкриттю в Одеській області LNG-терміналу. 26 листопада там почали реалізовувати національний проєкт з регазифікації та зберігання газу. Це перший крок України на шляху до самостійності на газовому ринку, впевнений Микола Азаров. З виходом на повну потужність терміналу в порту Південний Україна зможе отримувати більше 10 мільярдів кубів газу на рік. Це майже половина тих обсягів газу, які ми сьогодні фактично купуємо в Росії. Тому це стратегічний плацдарм для остаточного вирішування газового питання для України. Також у планах урядовців створити розвинуту мережу аеропортів із сучасною інфраструктурою, приведеною у відповідність до міжнародних вимог. У Мінінфраструктури запевняють, це вдасться зробити до 2023 року. Згідно з державною програмою, кожним аеропортом займатимуться окремо від розбудови його інфраструктури до впровадження сучасних технологій. Також у планах відновити роботу аеропортів, що наразі не експлуатуються або працюють не наповну. Полное какое-то понимание со стороны инвесторов достигнуто. Тем самым за два года мы закончим новые аэродромные комплексы во всех миллионниках Украины. В Киеве, Борисполе, Харькове, Донецке уже в программе подготовки к Евро були построєні аеродромні комплекси. Очікують, що обсяг пасажирських перевезень через українські аеропорти до 2023 року збільшиться більше, ніж удвічі, порівняно з 2011 роком. Концепцію такої державної програми хвалили 19 листопада. Розробити її профільне міністерство має протягом 3 місяців. Дев'ятсот 7 тисяч гривень виділено цього місяця в області на реалізацію проекту щодо державного регулювання цін на медикаменти для хворих на гіпертонію. Тому впродовж листопада-грудня пацієнти можуть за рецептом лікаря у будь-якій аптеці придбати ліки від серцево-судинних хвороб за ціною виробника. У наступному році, запевнили фахівці, асортимент ліків, які можна купити за референтною ціною, буде розширений. На це планують виділити у бюджеті додатково 192 мільйона гривень. Лікар виписує рецепт, безумовно, при відповідних показах, при наявності відповідного діагнозу. Лікар виписує по формі на бланку номер 1, де є штамп установи, де є його печатка і де ставиться червона печатка
підлягає відшкодуванню, написано. Крапка. Без цього документа ніякого відшкодування далі механізму не може бути. Житель, споживач послуги чи лікарського засобу, з цим рецептом йде в будь-яку аптеку, я це хочу підкреслити для всіх, і для мас-медіа, і для жителів, і для нас. В будь-яку аптеку, приватну, державно-комунальну. І така аптека зобов'язана йому відпустити лікарський засіб за вартість різниці. Оце я хотів би, щоб ми чітко з вами розуміли. За вартість різниці, значить, є роздрібна ціна, яка реалізується медикамент, і є референтна ціна. Вартість у цій різниці. Іншими словами, держава компенсує на себе основну вартість медикамента. А різниця – це що? Що входить в цей склад різниці? Це наші накрутки тих 10 і 25 відсотків. А іншу частину, вартість виробника, як то кажуть, значить, і усередню ціну відшкодовує держава. І ми з вами зобов'язані оцей механізм зреалізувати. Питання впровадження проєкту щодо регулювання цін на лікарські засоби від гіпертонії, реформування системи екстреної медичної допомоги, а також перспективи розвитку первинної медико-санітарної допомоги обговорили сьогодні на колегії Головного управління охорони здоров'я, в якій взяв участь голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Ми не закрили жодного медпункту в області, навпаки відкрили три. Порівняно з нашими сусідами ми йдемо і з півдня, і з півночі, і сходу, і заходу попереду в цих питаннях. Ми маємо всі можливості в цьому році в кожному населеному пункті завершити розпочату роботу позаминулому і минулому році. Ми маємо приклади непоодинокі вже практично в кожному районі, де є прямий зв'язок з університетською лікарнею, і якщо це можливо, видається рецепт лікування на місці, а якщо це неможливо, тоді що? Везуть в обласну лікарню. Судді Тернопільської і Хмельницької областей, члени Асоціації українських правників, науковці зібралися сьогодні у Тернополі обговорити зміни у кодексі суддівської етики. Стандарти професійної суддівської етики полягають у дотриманні вимог щодо поведінки суддів не лише у судовому процесі, але й за його межами. Ці норми зафіксовані у кодексі суддівської етики, який проте потребує вдосконалення, враховуючи сучасний розвиток суспільства. Присутні обговорили питання професійних стандартів суддів, зокрема справедливості, чесності, непідкупності та неупередженості. Звичайний український громадянин втратив довіру до суддів в силу різних причин. І робоча група науковців під керівництвом Василя Васильовича Костицького вирішила створити власний проект кодексу суддівської етики для того, щоб судді могли ним керуватися, вийти на новий рівень справедливості, незалежності, неупередженості при прийнятті суддівських рішень. Неоднозначна оцінка влади, в тому числі і судової, норма сучасного і не лише українського суспільства, вважає голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі, заслужений юрист України Василь Костецький. Негативна суспільна оцінка системи правосуддя дещо несправедлива. Ми передбачаємо можливість і захисту честі і гідності судді, який не залежить від волі судді. Питання дотримання суддею вимог кодексу повинні розглядати органи суддівського самоврядування, Вища кваліфікаційна комісія суддів України, Вища рада юстиції. Ці ж органи або комісія суддівської етики повинні захищати честь і гідність суддів у випадку поширення про них неправдивої інформації. Відповідно, судді мають поводитися так, щоби викликати повагу і довіру до себе. Удосконалений кодекс суддівської етики покликаний допомогти у цьому і майбутнім спеціалістам та викладачам правничих дисциплін. Наш заклад має дуже гарні такі традиції і зв'язки з практиками і міста, і області. І ми вважаємо, що для того, щоб підготувати гарного фахівця, ми розуміємо, що не потрібно, недостатньо тільки його теоретично готувати. Йому необхідна якась практична підготовка, практичні навички.
Вперше у Тернополі відбулася відкрита альтернативна олімпіада з гуманітарних дисциплін для восьмикласників. Організована Тернопільським комунальним методичним центром науково-освітніх інновацій і моніторингу та учнівським парламентом НАСНА. Чому захід сподобався не лише учням, але й батькам і вчителям? Далі у сюжеті. Директор Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Микола Николин – не лише ідеолог і організатор олімпіади, а й ведучий. Свято відбувається не за сценарієм, а у формі гри спілкування. Микола Николин виголошує запитання розминки учням, 15 із яких відібрали на інтелектуальному кастингу за допомогою трьох турів круглого столу. Коли розім'яли інтелектуальні м'язи, коли ми чули, що ми готові до змагань, як буде це? Пора відкрити нашу першу міську альтернативну гуманітарну олімпіаду. Напередодні організатори запросили майбутніх фіналістів на підготовчий майстер-клас, де навчали вмінню спілкуватися, триматися на публіці. Під час олімпіади учасники випробували свої знання з української мови, літератури, історії, продемонстрували кмітливість та винахідливість. Фінал завершився конкурсом «Маю ідею», у якому восьмикласники міркували щодо гуманітарного розвитку міста, країни, світу. Вона допомагає учням розкрити весь свій потенціал. Тобто вона буде проходити в вигляді гри або так званого ток-шоу, де учень розкриє весь свій потенціал, де він розкаже свою думку на рахунок того чи іншого запитання. Олімпіада відкрита. За учасниками спостерігають батьки, однокласники, вчителі. Наші діти дуже задоволені. Звичайно, така цікава атмосфера, доброзичливі, щирі. Діти, я б сказала, дуже добре за цю олімпіаду, тому що вони стараються. Бачите, гарно відповідаєте, наша дівчинка Матуся зараз попала в фінал, ми всі до неї були в парку. І я хотів сказати, що такі зустрічі дуже корисні для дітей. По-перше, розвивається розум, інтелект. Дітки стараються бути доброзичними, щирими, підтримати один одного. І за такими здоровими, талановитими людьми в майбутнє. Я однокласниця, є учасником цієї події. Я за нею вболіваю і бажаю їй щиро успіху, бо я вважаю, що такі олімпіади ці повинні частіше проводитися, адже частіше проводити такі заходи, і мені це дуже сподобалось. За підсумками фіналу журі обрало переможця альтернативної олімпіади. Ним став Олег Сороковий, учень гімназії «Гармонія» Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Він здобув премію від міського голови Тернополя Сергія Надала. Призери також отримали грошові винагороди. Інших учасників відзначили дипломами. Водії транспорту екстрених служб області скаржаться на те, що у дорозі учасники руху не зважають на них, часто ігнорують і не пропускають машин з маячками. Особливо дістається швидким, коли у машині медична бригада бореться за кожну хвилину життя пацієнта. Допомогти бригадам швидкої взялися автоінспектори. На теренах області вони організували операцію «Спецсигнал», яка триватиме до 7 грудня. Для цього залучили автомобіль швидкої допомоги і утворили колону. Автомобіль ДАІ з вімкненими червоними та синіми маячками, швидка з синіми вогниками і екіпаж з зеленими маячками. Порушників зупиняли автоінспектори ДАІ, які їхали за сотню метрів позаду. Першого порушника зупинили на автошляху Дзбараш-Тернопіль. Водій сімки Володимир каже, що побачивши швидку, призупинив авто, тому не порушив правил дорожнього руху. Гальмував трохи, ступив направо. Та й все. А потім що? Спинили. Така поведінка водіїв у випадках наближення транспортного засобу із увімкненими спецсигналами пов'язана найчастіше з незнанням правил. Проте це не звільняє їх від відповідальності, кажуть автоінспектори. Згідно пункту правил 3.2, що стосується при включених червоних і синіх маячках, водій зобов'язаний прийняти вправо і повна зупинка, зупинитися. Не призупинитися. Коли сині маячки, тоді йому дозволяється призупинитися, прийняти вправо, надати перевагу в русі. При червоних маячках повна зупинка до проїзду колони. В даному випадку на службовий автомобіль на червоних маячках і на синіх маячках була швидка допомога. Водій зобов'язаний був зупинитися. На перший раз ми виписуємо мінімальний штраф. Я думаю, що на майбутнє це не повториться, ще буде таке порушення.
січня, тоді будемо приймати на нього рішення, максимальний штраф. На перший раз мінімальний штраф виписуємо. Мінімальний для якого? 510 гривень. Ситуація на дорогах іноді справді буває складною, розповідає водій швидкої допомоги Олег Бай. Надають дороги та заважають проїзду, на його думку, через незнання правил, хоча трапляються відверті хами водії. Пропускають, але більшість не пропускають. Буває, що треба напружувати себе, щоб проїхати. Тяжко, у нас зараз тяжко, наприклад, проїхати, щоб пропустили. Попереджати, навчати, а іноді і штрафувати водіїв, які порушують вимоги спеціальних сигналів, мають за мету інспектори обласної ДАІ. Тому і проводять операцію «Спецсигнал». Звертаються і з швидкої допомоги, і пожарна, і рятувальні служби. Говорять, що коли при виїзді на десь на будь-які події, водії абсолютно не реагують. Це спричиняє те, що вони буває затримуються, а буквально кожна хвилина для людей, це воно виходить, це є честь життя. В зв'язку з тим ми проводимо і такі заходи, і будемо їх проводити часто. Ну, до тих пір, по крайній мірі, доки люди самі зрозуміють, що це необхідно. В першу чергу для людей. Працівники ДАІ сподіваються, що операція «Спецсигнал» полегшить пересування спецтранспорту на дорогах області. Дивитиметься у найближчі роки на світ через грати 21-річний житель села Васильківці Гусятинського району. Проти чоловіка розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Вбивство». Молодий батько взяв гріх на душу, бо бракнуло грошей на спиртне, а його жертвою стала старенька бабуся. Молодий батько взяв гріх на душу, бо бракнуло грошей на спиртне, а його жертвою стала старенька бабуся. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний її родич, тобто її рідної сестри, внук. До села, де мешкає 87-річна родичка, внучатий племінник прибув на таксі. Водія попросив зачекати, а сам майже пів кілометра пішов пішки до бабусиної хати. Намір такої несподіваної гостини очевидний. Хотів, аби старенька дала грошей. Пенсіонерка одразу ж запідозрила недобре. Спочатку намагалася спровадити непроханого зайду. Мені додає її удар. Ззаду. Не знаю, ну, на вулиці її додав. Правою рукою за плече, і наніс один удар. Лиходій уже зібрався тікати. Його перестрів дільничний інспектор міліції, що якраз повертався зі служби. Правоохоронець кинувся допомагати старенькій, а нападник, скориставшись моментом, скрився у темряві. Затримати підозрюваного вдалося гарячими слідами. Близько опівночі, коли гуляка повернувся додому, його вже чекали оперативники. Суд визначить міру покарання вбивці. Але риторичним залишається запитання, чому молодий чоловік так занапастив власне життя? Адже він нещодавно одружився і, розповідають, у селі саме потерпіла допомогла йому від гуляти весілля. Кажуть, вона навіть обійстя переписала на внучатого племінника, бо своїх нащадків Господь їй не дав. Хіба що на вихованні мала доньку-інваліда, котра тепер залишилася без опіки. Гірко і прикро, що один вчинок назавжди перекреслив долю не лише підозрюваного та загиблої, а й їхніх родин. Триває розслідування. Тернопільські учні 4-х класів у 9-те змагалися у веселих стартах. Захід присвячений року спорту та здорового способу життя. Організували дітям свято обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з міським управлінням освіти. Чи перемогла дружба? Далі у сюжеті. Організатори зазначають, для здорового покоління дуже важливо якомога раніше прищепити дітям любов до занять фізичними вправами. Власне, мабуть, учасники Олімпійських ігор в свій час розпочинали свій вхід в великий спорт, великі змагання, власне, з таких дитячих змагань. І виникла добра ідея провести серед учнів 4 класів такого роду змагання. Чому 4 клас? Тому що дітки, ви бачите, змагаються класами. Дітки в 4 класі десь приблизно однакового фізичного розвитку, як хлопчики, так і дівчатка. І вони за таку ці види спорту, які вони сьогодні приймають участь, вони є в програмі загальноосвітньої школи з фізичного виховання. Тобто їм легше приймати участь, готуватися і так далі. Передували цим змаганням змагання в 4 мікрорайонах міста Тернополя, де приймали участь всі абсолютно школи, загальноосвітні школи міста. І по 2 команди переможців вийшли в фінал. Сьогодні вони в цьому залі змагаються. Ви бачите, який азарт, скільки емоцій.
Четвертокласники дуже люблять ці змагання, адже тут можна виявити фізичні та морально-вольові якості, захистити честь своєї школи. Завжди поводиться гарно, і тому мене взяли на ці змагання. Що ти тут робиш? В якому виді спорту змагаєшся? Я хожу на боротьбу. Хотів би побажати їм здоров'я після цих змагань, щастя і великих успіхів, щоб вони виграли. Щоб розвивати своє здоров'я, потрібно бігати. Вразило мене те, що командою ми змагаємося і попали в фінал. Попасти в фінал найголовніше, а не перемога. Подобається тобі взагалі? Мені подобається. Які види спорту? Танці, біг, плавання. Ти тільки що скакав на скакалці. Як ти вважаєш, щоб перемогти в цих змаганнях, якими навичками потрібно володіти? Добре бігати, займатися баскетболом, швидко скакати на скакалці. Ким в майбутньому мрієш стати? Я танцюристом. Спорт обов'язкова складова, так? Так, спорт – це найголовніше. Спортивні ігри традиційно пройшли у два етапи – внутрішньошкільні та змагання серед класів переможців шкільних змагань. На веселих стартах діти виконували вправи ранкової зарядки. А команди у складі 5 дівчаток і 5 хлопців бігали змійкою, кидали мішечки в коло на влучність, змагались в естафеті із скакалкою, баскетболі, веденні м'яча та конкурсі капітанів. Тут ми розробили повністю по шкільній програмі, ніяких видумок, тільки сугубо шкільна. Це і ведення м'яча, і естафети, і скакалки, тобто то, що йде по програмі. І це з одної сторони вони проявляють свої навички, чому вони навчилися. Так що шкільна програма працює. На спортивних майданчиках вирували справжні спортивні пристрасті. Кожна команда доклала максимальних зусиль, щоб виступити якомога краще. Перше місце самовіддано виборювали давні суперники. Це загальноосвітня школа номер 3 та 24. Та перемогу із золоту у черговий раз виборола команда 3-ї школи. Друге місце та срібло завоювала команда школи номер 24. А почесне 3-є місце та бронзу отримали учні навчально-виховного комплексу номер 7. Без подарунка не залишився ніхто. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.